19 серпня, п'ятниця, 904-й день анексії Криму. Ви дивитесь «Заман». Вітаю. Ільмі Умерову повернули життєво важливі ліки, дали телефон на півгодини. Про це розповів його адвокат Едем Семедляєв. Напередодні заступника голови Меджлісу під тиском ФСБ виписали зі шпиталю і помістили в 9-те відділення стаціонарної судово-психіатричної лікарні. Окупаційний суд Сімферополя призначив примусову психіатричну експертизу Умерову, яка може тривати до 3 місяців. Пустить меня не могут в приемные часы для родственников и приходите в приемные часы и разрешение лечащего врача. После чего я сказал, что я не родственник, я адвокат его, у меня статус немного другой, который мне позволяет по закону встречаться с ним в любое время, без ограничения свиданий, на что мне дали отказ. Вчера у него забирали лекарства, но потом после того, как родственники подняли шум, начали звонить следователю, ему вроде бы лекарства вернули. Условия содержания он, по крайней мере, ничего мне не сказал, что что-то его не устраивает или устраивает. Ну, а так, конечно, он в свободе ограничен, потому что он выйти не может, встречаться, когда хочет, с родными не может. Російський адвокат Марк Фейгін, якому напередодні заборонили виїздити з Росії, демонстративно пройде прикордонний контроль. Цими вихідними він планує придбати квиток на літак за кордон на найближчий час. Все це Фейгін транслюватиме у прямому ефірі у соцмережі. Задача моя не уехать из России, а показать, что я не собираюсь незаконных запретов на мое движение через границу. Нарушение моего конституционного права на выезд и въезд, да, я хочу оспаривать явочным порядком. Я вот хочу и пойду на пограничный контроль и буду через свой паспорт требовать, чтобы меня пропустили туда и также пропустили обратно. Пусть все смотрят, как это происходит. Для того, чтобы для произвола была картинка. Понимаете? Когда это все анонимно происходит, втихую, это самое лучшее, что мы можем сделать, оказать какую услугу этой власти. Когда же мы это делаем публично, так сказать, они вынуждены реагировать тем или иным образом. Путін в Криму. Президент Росії провів нараду з членами Ради безпеки. Також планує відвідати молодіжний освітній форум Таврида. Востаннє Владимир Путін відвідував Крим цьогоріч в березні, коли інспектував будівництво Керченського моста. Ясно, что собрались мы по известному поводу в связи с известным инцидентом после пресечения попытки проникновения на территорию Крыма диверсионных подразделений украинской армии. Судя по всему, наши партнеры в Киеве приняли решение обострить ситуацию, и ясно, зачем они это делают, потому что не хотят или не могут по каким-то соображениям исполнять минские договоренности. Мы не собираемся сворачивать все наши отношения, несмотря на нежелание сегодняшних властей в Киеве иметь полноценные дипломатические отношения на уровне послов. Мы, тем не менее, будем оставлять возможности для развития контактов. Українське МЗС засуджує візит російського президента в тимчасово окупований Крим. МЗС висловлює рішучий протест у зв'язку з черговим здійсненням президентом Російської Федерації непогодженого з Україною візиту на територію Автономної Республіки Крим. Відповідна нота протесту буде відправлена сьогодні російської стороні з вимогою припинити практику таких візитів. Хотіли би наголосити, що такі візити свідчать про демонстративне і триваюче нехтування російською стороною норм міжнародного права, зокрема статуту ООН, резолюцію Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність України, а також законодавства України. Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були, є і залишатимуться територією України. За останні півроку 5 зникли безвісті в анексованому Криму. Останнім викрили члена Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. Понад 100 осіб були незаконно затримані і допитані. Здебільшого це члени Меджлісу, журналісти і активісти. Понад 90 будинків кримських мусульман зазнали масових обшуків. 4 звинуватили у причетності до діяльності організації Хізбут Тахрір.
21 людину заарештували. Такі дані оприлюднив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Баріїв. Власти. Динамика роста репрессий в Крыму связана или с активностью деятельности органов крымско-татарского национального движения, Меджлиса крымско-татарского народа, или Всемирного конгресса крымских татар, или общественных организаций, или с историческими датами, которые традиционно отмечаются крымскими татарами, украинцами в виде массовых мероприятий. Вона анексувала Крим і депортувала кримських татар з їхньої батьківщини, а їй встановили пам'ятник. В окупованому Сімферополі урочисто відкрили монумент російській імператриці Єкатерині II. Бронзовий монумент на гранітному постаменті. На все це витратили 30 мільйонів рублів і півроку часу. Майже століття тому за радянської влади такий самий монумент був знищений. З ініціативою відродити пам'ятник імператриці торік виступила організація «Русське єдинство». СМС як спосіб пограбування. Кримчан ошукують шахраї за допомогою повідомлень на мобільні телефони. На номер приходить СМС від невідомих абонентів, де пропонують пройти посиланням і нібито подивитися на своє фото. В результаті з особистого рахунку знімаються кошти, а з номера потерпілого автоматично розсилаються такі ж небезпечні меседжі. Вот буквально вчера приходил СМС, я вам уже показывал. И вот пару минут назад пришло СМС с абсолютно аналогичным текстом. Буквально с той же... Нет, ссылка очень похожа, но смысл тот же самый. Но номера телефонов разные. Мне уже, честно сказать, надоели эти сообщения. Я не знаю, как с ними бороться и вообще куда обращаться, чтобы их блокировали. Начнут приходить смс-ки. С первой смс-ки, которая нам приходит от ссылки, автоматически телефон начнет отправлять данные смс, платные на короткие номера, откуда начнет у абонента списываться денежные средства. В размере того, насколько у него тарифом ограничено, вот пока до нуля не дойдет, будут уходить денежные средства. Вплоть до скрытых закладок, которые потом могут злоумышленник использовать и в последующем, то есть не сразу взять и списать какие-то деньги, а в дальнейшем использовать ее телефон. Это делается, к сожалению, на бесплатных хостингах. Вполне можно, точнее, не совсем бесплатно, там до 30 копеек одно сообщение, это копейки, с учетом того, что отправить 1000, то потратить 300 рублей, а заработать с каждого можно по 300 рублей. Росія перекидає бронетехніку і військових до Криму. У мережі оприлюднили відео з навчань тилових підрозділів Чорноморського флоту, на яких військовослужбовці у взаємодії з російськими залізницями перекидають особовий склад, техніку і матеріальні засоби з порту Кавказ на територію анексованого Криму. Позбавляють гастроли і почесних звань, і навіть обмежують перебування в Європі. Це розплата за підтримку російської агресії в Криму. Після гучного скандалу з російським співаком Газмановим, якого напередодні не випустили з аеропорту Вільнюса, деякі російські артисти стали відмовлятися від раніше заявленої громадянської позиції. Так, музичний продюсер Йосиф Пригожин заявив, що ніколи не підписував листа під назвою «Діячі культури Росії на підтримку позиції президента по Україні і Криму». На сайті Міністерства культури Росії ще в 2014-му поширили перелік з 511 діячів культури, які підтримали в тому числі анексію Криму. Серед них є і співачка Валерія, і її чоловік Пригожин. Когда сказали, что мы подписали письмо об аннексии Крыма, это ложь. Никакого письма подобного никогда не было. Нет ни одной подписи певицы Валерии Иосифа Пригожина, как вы говорите, об аннексии Крыма. Никогда. Мы не поддерживали никакие агрессии, как вы говорите, никакие аннексии. Нам даже не предлагались такие документы. Никогда. Мы ни разу такого документа не видели. Потому что если бы был бы предложен подобный документ, мы его 100% бы не подписали. Ми знайшли кадри з інтерв'ю на одному з російських телеканалів, де артисти кажуть про протилежне. Зачем вы подписали это письмо? Наша гражданская позиция. Мы очень переживаем за то, что происходит сегодня в Украине, в Крыме. И насколько мне позволяет, скажем, мой интеллект ориентироваться в пространстве, да, никакой оккупации нету. Русскоязычные граждане обратились к российскому президенту о защите
Крим відправився в Європу. Керчанка Марія Куликовська провела 3 дні на рятувальному плоту. Нині вона вирушила вниз за течією Дніпра, сподіваючись дістатися Вилкового і перетнути кордон з Європою. Художниця з Криму так висловила своє бачення проблем переселенців, людей, які лишилися житла на півострові, що дрейфував з однієї країни в іншу. На Київській набережній між річковим вокзалом та пішохідним мостом останні приготування. Кримчанка Марія Куликівська готується до подорожі по Дніпру на рятувальному плоту, якщо він не підведе. Да, есть проблемы. Откуда я знаю? Это нужно вытаскивать, переворачивать, клеить, искать дыры. Цей плід Марія з друзями спустила на воду у вівторок. На ньому вона провела 3 доби без запасів їжі та води. Весь цей час її життя залежало від перехожих. Вони приносили теплі речі та харчі. Вечорами на набережній перебували юристи з правозахисних організацій. Вони були готові консультувати переселенців. Найскладнішою для Марії виявилася ніч з середи на четвер. Піднявся сильний вітер, дощ залив плід. Воды было, наверное, где-то посюда, почти по колено было. Я много ведер воды вылила. Марії довелося ненадовго перервати своє ув'язнення на плоту, щоб рятувати речі. Під ранок на допомогу прийшли друзі. Спасіння плота проходило колективними зусиллями. І це, по-моєму, Маша спочатку задумувала, що вона буде сидіти сама тут в ізоляції, ні з ким не общатися. А в результаті вияснилось, що щоб плот спасти, все-таки потрібна якась колективна підтримка і допомога. І реально куча людей прийшло тут, почало думати, щось сочиняти, як його справити, як його укріпити, утеплити, щось там захистити. Плід Крим, плавучий парламент республіки. У цього рятувального плавзасоба кілька назв. У уявленні Марії цей плід і є півостров-мігрант, який перемістили з однієї країни в іншу, не зрушуючи з місця, перетворивши тисячі людей на вимушених мігрантів. У подорож Марія відправиться з 2 подругами-художницями. От я, наприклад, чого я попливу? Я любила завжди Крим, любила туди їздити, а тепер не можу, немає у мене такої змоги. Так самі собі тут Крим організували. Буксирувати плід мав би катер «Крим», але в останній момент все довелося переграти. Транспортувати арт-об'єкт буде гумовий човен без назви. Буксировка плота, вот этого плотика, идет до моста метро. А в дальнейшем ребята собираются сплавляться дальше, то есть они сейчас намечают маршрут. Мы будем идти на малом ходу для того, чтобы средство еще не проверено, как его ходовые качества, да, то есть чтобы их не заливало водой, чтобы им было комфортно. За задумом авторів перформансу, вони повинні дістатися до Вілкового і там переткнути кордон з Євросоюзом. Роман Спірідонов, Асан Амінов, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це все. Більше дізнайтеся у Замані о 19:30. Гарних вихідних. Нехай щастить.